Політик, який випереджав свій час. Сьогодні видатному харків'янину Євгенію Кушнарьову виповнилось би 64 роки. Він пішов життя 8 років тому, у самому розквіті життя і кар'єри. Екс-мер Харкова і екс-губернатор Євгеній Кушнарьов багато чого зробив для рідної Харківщини. У далекому 1990-му він став першим демократично обраним очільником Харкова. І вдруге на виборах він набрав 60% голосів харків'ян, що символізувало велику довіру. Саме за його часів стала формуватись сучасна система місцевого самоврядування, якої не було у Радянському Союзі. А те, що розпочинав Євгеній Кушнарьов, ми можемо бачити і нині. За часів, коли Кушнарьов очолював місто, у Харкові запрацювала перша дільниця Олексіївської лінії метрополітену. А у 2004-му були відкриті ще дві нові станції лінії – Ботанічний сад і 23 серпня. Після масштабної аварії на Диканівських очисних спорудах у місті побудували удосконалену і більш надійну насосну станцію системи каналізації. За часів губернаторства Кушнарьова область вийшла на перші позиції Україні за обсягом залучених закордонних інвестицій. Він сприяв створенню у місті вільних економічних зон. Він відроджував традицію побратимства із закордонними містами, а іноземний досвід місцевого самоврядування почали застосовувати у Харкові. Це бувший мер, а во-вторых, це совєтник президента, який хотів зробити Україну краще. Це наш губернатор бувший. То есть, который для Харькова сделал очень-очень много. Очень ценили, очень любили. Жалко, что его нет. Да. Ну, мне казался он действительно профессионалом своего дела, который четко знал, чего хотел, и делал все для процветания нашего города и Харьковской области. Його називали політиком, який випереджав свій час. Зважаючи на сьогоднішні події в Україні, це не виглядає припущенням. Особливо, якщо враховувати, що останні роки Євгеній Кушнарьов активно займався пошуком загальнонаціональної ідеї, яка б могла об'єднати Схід і Захід. Він мріяв про по-справжньому сильну, єдину і демократичну державу. І демократичні принципи втілював у життя. Він виходив з тієї думки, що Україна – незалежна держава. І відносини з закордонними колегами будував на тому принципі, що Україна рівноцінна. Цінний партнер. Харків'яни вважають, що думки Євгенія Кушнарьова, висловлені у чисельних інтерв'ю і книгах, допомогли б зараз знайти Україні свій шлях. Безусловно, був дальновидний політик, який був би хорошим президентом всієї України, не тільки восточної, але й западної, центральної, северної, южної і так далі. І не допустив би до такого развала страну. Евгений Петрович Кушнарев децентрализацию власти предвидел еще много лет назад. Если бы он сейчас был жив и здоров, такого бы в стране как бы не было. Безусловно, он был опытным политиком. Он умел решать вопросы. Это говорит его политический опыт. Но он был хорошим хозяйственником, а соответственно хорошо просчитывал ситуацию. І нині Україна відчуває брак у політиках державного масштабу, яскравих особистостях, які б могли об'єднати всю державу і слугували б прикладом для інших. Нинішні політики могли б багато чому повчитись у Євгенія Кушнарьова, кажуть харків'яни. Чесності, відкритості, добросовісності. Смотріть на три ходи вперед. Здержаності, раціональності мислення, уміння договарюватися, ділової репутації. Ну, я думаю, прямолінійності і напорства. Не вистачає нинішнім політикам то, що було у Кушнарьова. Не просто відповідати духу часу, а й думати на роки уперед. Суспільство нині як ніколи відчуває запит на яскраві сильні особистості. Політиків, які здатні об'єднати державу. Політиків масштабу Євгенія Кушнарьова.